Єврокомісія почала розслідування проти російського «Газпрому». Компанію підозрюють у порушенні антимонопольного законодавства на ринках Центральної та Східної Європи. Справу віднесли до пріоритетних. Єврокомісія занепокоїлася діяльністю «Газпрому» ще восени минулого року. Тоді були проведені перевірки філій та партнерів компанії у кількох державах ЄС. Спостерігачі не виключають, що монополіст зловживає своєю домінуючою позицією на ринку і порушує статтю 102 Договору про функціонування Європейського Союзу. Претензії висунуті одразу за кількома напрямками. Це, зокрема, перешкодження вільному постачанню палива та його диверсифікації, а також прив'язка тарифів до вартості нафти. Тривалість розслідування залежатиме від того, наскільки складною виявиться ця справа. Зокрема, від того, чи співпрацюватиме зі слідчими сам «Газпром» і наскільки його юристи реалізують право на захист. Згідно із існуючими планами, у першу чергу буде перевірена діяльність «Газпрому» в Болгарії, Чехії, Польщі, Словаччині та країнах Балтії. Від результатів залежатиме продовження розслідування і в інших країнах Євросоюзу. Україна вже другий рік намагається домовитися із «Газпромом» про зниження ціни на газ. І, прагнучи знизити витрати, заявила про скорочення його закупівлі.